Як будувати мости та опори у стосунках, як не пропустити найголовніше у житті свого чада та як розмовляти з дітьми про це? Відповіді на питання, які турбують кожне молоде подружжя, є, запевняють сімейні асистенти та психологи. Почути їх івано-франківці зможуть під час Family Practice або простору для сімейного розвитку. Це комплекс заходів, присвячених тижню подружжя. Спільна ініціатива Карітасу, Центру підтримки сім'ї та міського департаменту молодіжної політики і спорту. Вирішили провести такі заходи до тижня подружжя, де б молоді пари чи пари, які мають, чи сім'ї, які вже давно, але мають якісь проблеми у сімейних стосунках, здобули ці знання, вміння і навички і налагодили взаємодію у своїх сім'ях. Церква і суспільство направлена на те, щоб зберегти родину, бо тільки в родині людина може бути щасливою, і якщо щаслива вона в родині, вона може бути ефективною в суспільстві. Аби зберегти сімейні стосунки, їх потрібно постійно поливати. Як квітку, відзначають родинні експерти. Власний вклад у взаємини повинен робити кожен взаємно. Великою проблемою в сім'ях це є брак спілкування. Молоді пари, які одружуються, вони очікують від партнера щось. Ну, наприклад, що партнер, він буде виконувати якісь певні мої бажання. І коли вони, ну, відповідно, другий партнер так само. І коли вони виходять заміж, коли вони одружуються, вони не отримують того, що вони собі очікували. І буквально через пару років, якийсь певний відрізок часу, вони не можуть вже жити, тому що і розлучуються. Втім, сімейна атмосфера залежить і від зовнішніх факторів, кажуть фахівці. Наглядний приклад цьому – війна на сході України. Міжнародна статистика свідчить, 9 із 10 сімей, яких торкнулося це явище, розпадаються. Ми бачимо, настільки родина, діти, дружина переживають і ті моменти, коли чоловік є на війні. Ми бачимо проблеми вимушено переселених осіб, які приїхали до нас в країну. Ми бачимо і ті проблеми, з якими зустрічається місцеве населення в зв'язку з економічною ситуацією і виїздом дуже багатьох людей за межі нашої країни, щоб заробити і дати можливість тій родині жити повноцінно, але ми бачимо і ті наслідки, з якими зустрічається родина після того, як вони залишають свою родину на місці. Чоловіки, які вертаються з АТО, дуже тяжко проходять адаптацію в середовищі, в нашому суспільстві, в такому мирному. Та і сім'я – це один з найключових таких інструментів для того, щоб адаптація пройшла успішно. Фінальним акордом тижня подружжя стане фестиваль сім'ї. 26 травня івано-франківців запрошують обмінятися набутим досвідом і просто весело провести час із найріднішими людьми. Цього року плануємо провести уже втретє фестиваль сім'ї в парку Шевченка з 15 до 20 години. Фестиваль буде супроводжуватися великою кількістю локацій, де кожен відвідувач, кожен тато, мама, їхня дитинка зможуть знайти цікаву атракцію для себе. Зокрема, серед таких локацій це буде і флорбол, це будуть різноманітні майстер-класи, це будуть фотозони, це будуть тато-кафе, така цікава є атракція. Усі зустрічі, тренінги та майстер-класи в рамках простору для сімейного розвитку безкоштовні. Головне – зареєструватися, наголошують організатори. Із детальною програмою заходів охочі можуть ознайомитися на сайті благодійного фонду «Карітас». Ірина Головенко, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.